Привіт! Сьогодні приготуємо смачний м'ясний пиріг з лавашем. Це дуже просто і швидко. Наша начинка буде соковитою завдяки м'ясу, цибулі, солодкому перцю, а хрусткий лаваш додасть пікантності. Отже, беремо 3 листа лаваша, сир сулугуні або будь-який інший сир за вашим смаком, фарш із свинини, томатну пасту, солодкий перець, цибулю, часник, сіль і чорний мелений перець. Нарізаємо цибулю і солодкий перець дрібними кубиками. Подрібнюємо часник. Обсмажуємо часник та цибулю на рослинній олії. Додаємо фарш та обсмажуємо його до готовності. Додаємо сіль та чорний мелений перець за смаком. Додаємо солодкий перець до фаршу та продовжуємо обсмажувати до м'якості перцю. Додаємо 3 столові ложки томатної пасти та добре перемішуємо. Натираємо сир сулугуні на середню тертку. Беремо круглу форму і викладаємо на дно один лист лаваша. Посипаємо його сиром. Викладаємо ще один лист лаваша зверху, формуючи основу пирога. Викладаємо начинку з фаршу і зверху знову присипаємо сиром. Складаємо краї лаваша до центру і накриваємо вирізаною кришечкою з лаваша. Гарно протискаємо пиріг руками та змащуємо поверхню збитим яйцем. Випікаємо в духовці при температурі 180 градусів Цельсія протягом 15 хвилин до золотавої скоринки. Розрізаємо пиріг і подаємо гарячим. Ви будете вражені хрусткою скоринкою і соковитою начинкою. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Чекаю на ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба. До нових зустрічей. Пока-пока!